Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. Стан Дніпрогесу після атаки. Пошкоджені опори, балки та обладнання. Влада планує переглянути схеми руху мостами, щоб зменшити навантаження на Дніпрогес. Наразі рух греблею можливий по одній смузі в кожному напрямку з обмеженням 30 км на годину. Загрози прориву дамби немає. За даними Держекоінспекції, спостерігається зменшення концентрації нафтопродуктів у воді. Тим не менш, водозабір у Біленьківську громаду призупинено. Станом на вчора там фіксувалося перевищення концентрації нафтопродуктів у 2 рази. Усе відновимо, заявив директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Підсумовані збитки, завдані атакою рашистів на Запоріжжя 22 березня. 10 будинків знищено, майже 500 пошкоджено, з них 78 багатоповерхівок. За 3 дні комунальники вивезли понад 400 тонн будівельних уламків. УЗОВА обіцяє допомогу кожній постраждалій людині, окремо по 3-5 квартирах, де пошкоджені несучі конструкції. В Олександрівському районі Запоріжжя на людей нападає зграя безпритульних собак. Поліцейські розказали про інцидент, що стався 19 березня. Зграя напала на 75-річного чоловіка. Собаки роздерли одяг, гризли ноги та руки пенсіонера. На крики прибігли поліцейські. Надали першу допомогу. Пенсіонер в лікарні з важкими ранами. Його потрібно вакцинувати. Подробиці вибухів у Мелітополі. 22 березня рух опору підірвав 20 окупантів, 2 вантажівки та УАЗ «Патріот». Новий примус в окупації. З 1 квітня РФ змусить мешканців отримувати російські водійські посвідчення в додаток до українських. Тим, хто взяв російський паспорт, чомусь не потрібно складати іспити для заміни документа. Біля Роботиного росіяни йдуть в наступ кожні 2 години. Готові відбивати по метру. Тривають позиційні бої, утім просуватися ворогу не вдається, повідомляє Інститут вивчення війни. На Оріхівському напрямку ворог 3 рази атакував за підтримки авіації. Завдано 6 авіаударів по Малинівці, Роботиному та Малітокмашці. У Запоріжжі та районі знищили вибухонебезпечні предмети, 3 гранатометні постріли, 2 мінометні міни, артилерійський снаряд та 1 залишок від ракети. Більше новин шукайте в програм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.